Гей, чоловіче, як се маєш? О, Internet Explorer. Ну, вообще-то Microsoft Edge. Проапгрейдилення. Ну, та що будемо бінгати перше? Бінгати? Йоу, бінгати. Та що глядати? Типа, серфити на інтернеті? А, ну я волів загуглити. Гуглити. І всі люди. Ога. Що ти глядаш? О, так, ну нащо ти Хром? Хром не такий іпний, за нього люди кажуть, віруй ми. Ні-ні-ні, бось не жав. Гоп! Здоровля, братку. Здоровлячко, Як здоровлячко. маєш? Шо, кого? А ну дай 5. Цяка, цяк. А ну. Йоу. Бро. Ну, чинимо деякі вечорниці. Чекай, перед тим, як не увержиш. Дай ми хоч один шанс. Братку, мене тут не є, ніч не видів.